Розстрільний список. ЗМІ оприлюднили перелік із 47 прізвищ журналістів, політологів та блогерів, яким нібито загрожувала смерть від рук кілерів. Раніше у СБУ факт наявності такого списку підтверджували, проте імен не називали. І ось одне з видань опублікувало його і повідомило, що інформацію вони отримали від своїх джерел у спецслужбах. Подробиці далі у нашому сюжеті. 47 прізвищ на 2 сторінках формату А4 оприлюднило одне з інтернет-видань. Серед тих, хто потрапив туди – журналісти, письменники, політологи та блогери. Зокрема, журналісти та ведучі Євген Кісельов та Матвій Ганапольський, письменник Юрій Андрухович, а ще журналісти з Криму – Павло Казарін, Євген Лєшан та Володимир Притула. Є у списку і ведучі кримсько-татарського телеканалу АТР. Їх 4 – заступник гендиректора АТР та ведучий Айдер Муждабаєв, а ще 3 ведучих – Осман Пашаєв, Роман Скрипін та Денис Казанський. 17 человек присутствовало в СБУ. Я подошел специально, спросил, переспросил, есть ли я в списке. Для точности мне сказали, что да, вы точно есть. Поэтому меня эта публикация сегодняшняя не удивила. Но печально, конечно, что сливается информация. За даними видання, яке й опублікувало розстрільний список, ці імена підозрюваний в організації замаху на Аркадія Бабченка Борис Герман нібито отримав від В'ячеслава Півоварніка. Під час обрання запобіжного заходу Герман заявляв, що саме ця особа фінансує тероризм в Україні на гроші так званого фонду Путіна. Герман твердить, дані передав контррозвідці. У Генпрокуратурі спростовують, що затриманий співпрацював зі спецслужбами. Минулої п'ятниці, 1 червня, частина людей, внесених у список, вже була в СБУ на розмові, яку не розголошували, посилаючись на таємницю. У варіанті, який опублікувало інтернет-видання, заступник гендиректора АТР Айдер Муждабаєв на першому місці. Каже, завжди знав, що так чи інакше він під прицілом російських спецслужб. Від учора він під охороною. То, что я в этом списке оказался на первом месте, для меня это вообще такая не новость. Где-то даже я скажу, что мне это льстит, потому что, наверное, это оценка моих заслуг в борьбе с российской пропагандой и с политикой Кремля. Моя жизненная позиция, она не изменится. И как я работал на телеканале АТР, как я что писал в своих публикациях, то я буду писать. Ще один фігурант списку та ведучий авторської програми «Меніндже» Денис Казанський каже про те, що він у розстрільному списку дізнався з дзвінка СБУ. На бесіду ще не ходив. Про те, що за ним полюють, знає та припиняти свою роботу не збирається. Я з 2014 року у всіх списках Народний трибунал Новоросії, там типа враги Донецької республіки і так далі, тому я абсолютно незадоволений. Я давно вже там всі мої старі адреси донецькі, там паспортні дані, навіть ІНН викладені, тому я абсолютно тут нічим не дивуюсь. У виданні, яке, власне, і оприлюднило список, твердять, отримали інформацію зі свого джерела в СБУ. Проте у сам список не вірять, але опублікували, бо читачам цікаво. Я зараз переписуюсь паралельно пока с вами разговаривала с другими коллегами из других центральных СМИ. Насколько я понимаю, существует несколько таких списков. Они на 98% совпадают. Есть какие-то небольшие отличия. Причем я не понимаю, откуда они, эти отличия, появляются. Они появляются в каких-то разночтениях фамилий, например. Возможно, СБУ, которые причастны к составлению этих списков, умышленно делает разные варианты и сливает их через разных источников, в том числе для того, чтобы проверить, как эта информация уходит. Тим часом у Службі безпеки України справжність такого списку не підтверджують і кажуть, це матеріали слідства і нікому їх не передавали. Вероніка Іващенко, Раміль Єнікеєв, Заман, АТР.